Публічних вибачень перед вдовою бійця АТО вимагає у перевізника Аркадія Савицького заступник Житомирського міського голови Дмитро Ткачук. 12 січня водій на маршруті номер 1 відмовив у безкоштовному проїзді дружині загиблого військовослужбовця. По-перше, якби це був просто поодинокий факт, як сам факт, що водії там дозволяють собі хамити. Виключення якісь, це було б одне. Коли сьогодні ми знаємо, що це супроводжується вашими вказівками, коли ми знаємо, що ви даєте вказівки розвішувати ці оголошення, кого возить, кого не возить, коли ми знаємо сьогодні про те, що ви встановлюєте відеореєстратор, щоб контролювати водіїв, щоб вони не возили саме пільгові категорії, і коли нас трапляються такі випадки, то це не до сміху. І я реально зараз запросив вас всіх для того, щоб ви тут зараз публічно вибачилися за цей інцидент і прогарантували, що в майбутньому більше таких прецедентів у нас в місті Житомирі не буде. Наталія Євпак каже, водій навіть не проглянув її посвідчення, натомість вказав пальцем на оголошення, у якому зазначено, що з 1 січня маршрутки пільговиків безкоштовно не возитимуть. Вчора ми з молодшим сином підійшли на Колосовського, де на поворот вже на цей міст, на Малікова. Я сідаю, кажу, посвідчення, він до мене, жіночко, вертайтеся. Я вертаюся, він не сказав, покажіть там чи ще щось. Він зразу мене, оце бачите об'ява, сідайте і читайте до мене. Я докажу всій Україні, на моїх помилках будуть вчитися кожен, що не буде. Сьогодні викинули мене, завтра другого, третього. В нас не тисячі. Наші хлопці полягли за нашу гідність, щоб ми сьогодні сиділи з вами отут, спілкувалися, а не лежали на тому світі. Перевізник маршруту, на якому трапився конфлікт, пояснює, в цій ситуації зіграв людський фактор, а щодо відмов іншим пільговим категоріям скаржиться на місцеву владу, яка не відшкодовує їм перевезення пільговиків, внаслідок чого підприємці зазнають збитків. Є проблемка, тому що всі хочуть їхати. Давайте оприділимося, ви, міська рада, ми з вами. Департамент, заступники, всі, давайте ми щось оприділимося, як ми будемо возити. Якщо ми всіх, ми завтра всі станемо, і з Плосовського будуть ходити пішки. Закриваємо цю тему. На сьогоднішній момент державою гарантована пільга. Якщо є якісь претензії, адресуйте їх за адресою, щоб вони вирішувалися. Всім тим, кого маршрути є нерентабельні, я пропоную зараз, можу дати папір і ручку, ви можете написати заяву на розірвання таких договорів. Всім тим, хто не може возити, будь ласка, знайдемо на ваше місце іншого. Не треба сьогодні шантажувати і маніпулювати. Не можете? Не треба. До побачення. Перевізники впевнені, компенсувати втрати, пов'язані з перевезенням пільговиків, мають з місцевого бюджету. В свою чергу у міській владі пояснюють, робити цього не будуть і навіть не мають на це права. Значить, в день перевозиться до 100, від 100 до і більше пільговиків в день перевозиться. Розумієте? Ви самі можете порахувати. 100 чоловік по 3 гривні, то 300 гривень, ну, скажімо так. Сьогодні люба запчастина, любе все виросло в рази. А ми говоримо про там якийсь, ми ж не говоримо сьогодні про підняття тарифу, ми не говоримо про ще якісь, ми розуміємо, що таке люди, що таке пільговики, ми це все розуміємо. Але хтось нас теж повинен розуміти. Якщо в державному бюджеті написано, що фінансування буде тільки з місцевих бюджетів, то як би Ткачук не розказував, воно буде з місцевих бюджетів. Тільки передбачені пунктом таким-то, частиною такої-то статті такої-то надаються за рішенням органу місцевого самоврядування за рахунок коштів місцевого бюджету. Таке формулювання було в проекті рішення. От саме цей документ і читали перевізники. Оцей проект рішення, в якому могла бути така вірогідність. Якби це було і це було прийнято, тоді дійсно їхні апеляції були б справедливі. Поки це питання вирішується на державному рівні, водії житомирських маршруток продовжують відмовляти пільговикам у безкоштовному проїзді. Наталія Євпак закликає інших вдів військовослужбовців не звертати уваги на відмови водіїв маршруток і відстоювати свої права на безкоштовний пільговий проїзд. Перевізників, ми отримали вибачення, непросте вибачення, але я не обов'язана заходити в любу машину маршруту нашого міста і говорити, о, я вдова, мені це неприємно. На перший погляд, мені дуже неприємне це слово. Я лучше б заплатила краще йому тих 103 гривні, їздила за гроші і на його місці сидів кожен, такий як мій чоловік чи син, будь-який. Така ситуація сьогодні складається. Трошки треба проучувати. На моїх помилках треба вчити інших. Житомирські перевізники спільно з пільговиками проситимуть місцеву владу написати звернення до Верховної Ради, щоб питання компенсації проїзду вирішили якомога швидше.